Школа безпеки. Буковинські рятувальники спільно з поліцейськими провели пізнавальний урок для учнів. Дітей ознайомили з роботою екстрених служб та розповіли, як діяти у нестандартних ситуаціях. Більше у сюжеті. Дали приміряти бойовий одяг та навчили правил пожежної безпеки. Про поведінку в екстремальних ситуаціях, правила дорожнього руху та безпечне користування інтернетом розповіли учням Горішньо-Шарівецької школи рятувальники та поліцейські в рамках проєкту «Школа безпеки». Якщо брати управління патрульної поліції, ми розповідаємо про роботу патрульної поліції, ми розповідаємо про безпеку на проїжджій частині, як берегтися себе під час знайомства з невідомою особою, або як користуватися безпечним інтернетом. І це досить хороші речі, адже ми розуміємо, що дітям потрібно розповідати, показувати для того, щоб їх навчати, щоб вони, не дай Боже, не стали жертвою якоїсь нестандартної ситуації. Як вберегти своє життя під час пожежі, школярам розповіли рятувальники. Головна мета – це навчити дітей правил безпеки, тому що якщо дитина буде знати, як діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації, вона зможе врятувати своє життя чи, наприклад, допомогти іншій людині. Тому найперше завдання – це ми навчаємо, як себе поводити, наприклад, під час пожежі, як поводити під час повітряної тривоги, якщо натрапив на вибух небезпечний предмет. Директорка школи Марія Гаврилюк переконана, такі уроки безпеки вкрай необхідні, адже під час війни дітям потрібно приділяти найбільше уваги. Ви знаєте, в наш час будь-яке спілкування не тільки з вчителями, а з представниками, які дійсно відповідають за ту галузь безпеки дітей, для дітей взагалі є безцінною. Без сумніву, у нас в школі обладнано клас безпеки, є викладачі, які здійснюють просвітницьку діяльність саме з цього напрямку, який в цьому році є пріоритетним – це безпека дітей. Про безпечний інформаційний простір вихованцям школи розповіла заступниця начальника управління молоді та спорту Чернівецької ОВА Євгенія Блажевська. Про безпеку в соціальних мережах, про те, які умови створює війна, яку інформацію можна поширювати, яку категорично не можна поширювати, на які інформаційні повідомлення не потрібно реагувати, як допомогти близьким не реагувати, особливо бабусям, тіткам, тим старшому поколінню, яке дуже часто керується фейками і не може відрізнити правдиву інформацію від неправдивої. Учні поділилися своїми враженнями від побаченого. Я узнав про світловідбивачі, що вони корисні є, і навіть такі штуки, пластини, що вони теж є добрі. Якщо ти йдеш, то щоб машина тебе замітила, що ті світловідбивачі є, і вона тебе обмине тако, і пригоди не станеться. Я думаю, що моєму однокласникам подобається ця подія, бо ну, не кожен день вже бачиш поліцію, і що вона до тебе говорить, що ти дає тобі щось примірити. Да, це корисна інформація для дітей, для дорослих, для всіх людей, бо може статися якась подія, яка тебе може травмувати, або ти можеш навіть погибнути. Я дізнався багато нового, наприклад, про пожежних, поліцейських, про їхню роботу і спеціаліста, як забезпечити своє здорове життя. Аби якомога більше дітей на Буковині змогли отримати практичні знання про безпеку, спецслужби і надалі планують проводити спільні заходи. Тетяна Никифоряк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.